Шановні сміляни, Марія Іванівна Янкова потребує допомоги. Жінка має першу групу інвалідності – виражене порушення функції обох нижніх кінцівок. Нещодавно Марії Янковій зробили операцію з заміни одного кульшового суглоба. Нині жінка, аби повноцінно ходити, терміново потребує ще одного оперативного втручання. Вартість операції – понад 70 тисяч гривень. Родина таких коштів не має, тож звертається за допомогою до усіх небайдужих. Кошти можна перерахувати на карту Приватбанку. Номер карти – 41 49 49 91. 57 21 15 72. Допоможемо разом!